Це Мукачівець пан Дмитро, пенсіонер, який буквально за місяць до пограбування відділення ВС-банку в Мукачеві орендував депозитну скриньку. Імущество попродавав, то що наслідство отримав. Ну і держав ці гроші вдома. Діти мені посоветували, там, зачем вдома лежати, тому що, ну, понятно, що грабять, поставить ячейки. Чувствовав, що там українським банкам довіряти не можна. І таких потерпілих 39 чоловік. Заявлена ними сума збитків сягає 4 мільйонів доларів. Для Закарпаття та й для України це резонансна справа. Тому провідні адвокати країни, президент Всеукраїнської громадської організації «Спілка адвокатів України» Олександр Дроздов, голова адвокатського об'єднання «Goldlex» Тарас Герелюк та голова Ради адвокатів Закарпатської області Олексій Фазикош взяли її під контроль. Захищатимуть інтереси потерпілих у двох площинах – кримінальній та цивільній. Про конкретні дії розповіли на прес-конференції. Ми перспективу бачимо, згідно пункту 2 цього договору, банк несе відповідальність проти проникнення і пошкодження банківської ячейки третіми особами. Питання по вкладених грошах з тими людьми, якими ми будемо працювати, є перспектива судових цивільних позивань. Багато питань до банку щодо пограбування поки залишаються без відповіді. Це стосується нюансів охорони, сигналізації, технічного стану приміщень, якості індивідуальних сейфів, чому працівники банку не одразу звернулися до поліції, чому перепланували приміщення після пограбування тощо. Має бути не тільки система безпеки самого приміщення, а й має бути забезпечена система безпеки злому. Як можна бетонну стіну, ніхто про то нічого не знає, взламати, дві причому. Якщо видно з фотографії, дві стіни зламати, ніхто нічого не бачив і не чув в центрі міста. Варто додати, минулого року подібних пограбувань банків в Україні зафіксовано понад 20. Якщо піти на макрорівень, банківська система, вона теж зайняла досить цікаву позицію. Да? Знаючи, що є крадіжки, а реально нічого не робиться. Ну, ви не можете доказати, що там були ті гроші. Ну і далі, ну, доказуйте, хочете не заказуйте. Справді, одне із завдань, яке стоїть наразі перед адвокатами – довести суму збитків, нанесених потерпілим. Будуть надавати відповідні докази. Це і договори купівлі-продажу і дарування, це і боргові розписки, це, можливо, фото, можливо, відео, можливо, ще якийсь спосіб. Тому кожен постраждалий, він є, ну, по суті, знає індивідуально, як він вкладав ці гроші, де він їх брав і так далі. І вже працюючи з адвокатами, будуть з'ясовувати систему тих доказів, які, на нашу думку, наприклад, адвокатів дадуть можливість в змагальному процесі перед судом довести, що було вкладено. Питання захисту власності – це не є таке питанням суто національного масштабу, це є питанням європейського масштабу. Для адвокатів це справа репутації, а для банківської системи та й для державності України це свого роду тест на довіру. Тому можливий ще один варіант – досудове вирішення питання заради збереження іміджу та унеможливлення втрати клієнтів. Про судову перспективу, виходячи з наявної судової практики і рішень, в тому числі Верховного суду, ми впевнені, але постараємося все-таки врегулювати і сподіваємося, що все-таки є репутаційні моменти цієї банківської установи, вони там зливаються, реорганізуються, отримують рефінансування. Я думаю, що ми знайдемо компроміс в домовленостях. Резонансна справа пограбування банку в Мукачеві має всі шанси стати прецедентною. Принаймні, у цьому переконані кращі адвокати України. Що й збираються довести найближчим часом, заручившись згуртованою підтримкою потерпілих.